У Дніпрі відбувся чемпіонат Дніпропетровської області 2021 року зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та дорослих віком від 10 до 18 років плюс. Ці змагання вперше для федерації провели в новому сучасному спорткомплексі Олімпійські резерви, де є всі умови для проведення турнірів будь-якого рівня. Старались, всі цього хотіли, ми довго чекали цих обласних соревновань, ну, включаючи, що карантин все время что-то мешает нам, ну, от об'єднились, і такі хороші соревновання, много мальчишек, 160 чоловік різного возраста, з 20 клубів різних городів нашої області приїхали, зараз поміряться силами, показати результат. Тому я вважаю, що дуже шикарно все вийшло. Турнір, який проводився за олімпійською системою, зібрав в обласному центрі регіону 157 найкращих спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Покровського, Марганця, Першотравенська та інших міст із селищ регіону. Для багатьох учасників це відповідальні старти, оцінка своїх сил, можливостей та примірка на майбутнє. Ребята соскучились за соревнованнями, дуже і дуже. Вони намагаються проявити, ну, скажем так, свой потенциал, тот, который есть. Естественно, нехватка, скажем так, подготовки, она сказывается, она видна в технических действиях ребят, но они это с успехом компенсируют своим огнем, который горит внутри них. У чемпіонаті відзначили не тільки переможців та призерів в особистому заліку, а й в командному. Адже для клубів ММА такі змагання – відмінний стимул якісно готувати хлопців для професійних стартів. У підсумку призову трійку очолили дніпровські клуби. Перемогу вибороли спортсмени спортивного клубу «Патріот», срібний кубок у клубу «Сварог», на третьому місці – бійці клубу «Леон». Также надо такие масштабные соревнования проводить не только в нашем городе, а делать как бы выездные, показывать, что есть такой вид спорта в других районных городах нашей области. Основна мета цих змагань для обласної федерації – визначити склад збірної команди Дніпропетровської області з ММА, яка буде виступати на чемпіонатах країни. Перший з них – чемпіонат України з ММА серед молоді та дорослих, котрий відбудеться у квітні в Харкові, і дитячий чемпіонат країни. Його проведуть в Одесі у травні. А вже потім буде зроблений відбір для збірної України з ММА на чемпіонат світу, який наприкінці серпня пройде в Казахстані.